знаю, я выехал с прилегающей территории, меня никто не выпустил. Я еще раз объясняю. Назвитесь еще, пожалуйста. Что? Назвитесь еще раз. Не слышу. Назвитесь еще раз, говорю. Инспектор патрульной полиции Ущук Владислав Витальевич. Что случилось? Зачем называться вам так много раз? Потому что с первого раза не запомнил. Ага. Что случилось? Да. Пункт 17.1. Часть 3 статьи 122 движение по полосе общественного транспорта. Хорошо, мы выехали вместе с этим спринтером, который ехал. Почему вы его не остановили? Потому что спринтер — это маршрутное транспортное средство. Видели, у него номера были белые. Ну, белые. Я так вам повторяю, я выехал. Только что от больницы выезжали, и меня банально никто не пускал. Вы видели сейчас поворот? Я видел, как вы ехали один по всему. В смысле? Сзади Бэха ехала точно так же. BMW X3 ехала. Которая еще там перестроилась. Но меня не пускали. Вы видели, что я с поворотом? Но как? Мне надо было остановиться и стать. Я выношу вам постановление по части 3 122. Вы, если с ним не согласны, в течение 10 дней в судебном порядке обжаловать его. Нет. Потому что у меня в моих действиях состава правонарушения не было. Это вы так считаете? Я двигался максимально ближе к этому ряду, включил поворот и просил, чтобы меня пустили. Это есть нарушение. А как мне... Подождите, хорошо, а как мне надо было ехать? Стоять там, где вас пропускали. Вот там, где вы выехали, там не стоять, пока вас не пустят. В полосе движения общественного транспорта. Стоять, пока вас не пустят. Встать и перекрыть движение маршрутки. И перекрыть движение маршрутки. Я вам говорил перекрыть, это вы сами говорили. Ну а как? Вот никто не пускал, я и так уже махал. Ну, так в чем я нарушил, объясните. Я что-то... Я вам уже объяснил. Нет, я вам документы... Вы задерживаете сами себя и хорошо. Задерживайте меня, все, я зачем? Документы... У вас ребенок сидит, да. Мы сейчас вас достанем с машины, будем крутить наручники на вас. Ну крутите. Но ребенок останется сам в машине? Ну а что делать? Ну вы же так по беспределу, ну давайте. Что по беспределу? Ну потому что. Всего лишь мне нужны ваши права. Да, по 22-й мы закрыть не можем, да? По малозначности по 22-й мы закрыть не можем. У нас отработка полосы общественного транспорта идет. А, понятно. Ну я вам документы давать не буду, все, выламываете двери. Можете не давать, предъявите мне их. Я не буду ничего предъявлять. Ну вы задерживаете сами себя. Ну что же делать? Ломайте. Зачем? Ну, ломайте, не знаю, как вы будете устанавливать мою личность. Видите? Нет. Чего? Уроды. Бачить, что мы рухались, что мы просились, бачить, что никто не пускал. Їхали з поворотом, тільки виїхали, реально ніхто не пускає. І проїхали 100 метрів максимум. Контент. Полицейский. Можно вас на секунду? Можно? Смотрите, ну раз вы так уже закони знаете, как визначається смуга для руху громадського транспорту? Дорожньою розміткою і дорожнім знаком. Так, якщо знаку дорожнього нема, дорожня розмітка береться? Дорожній знак є. При виїзді я його міг побачити? А це ваші проблеми? Так його при виїзді з моєї території в цій смузі немає, шановні. Як це немає? От так це. Давайте пройдемо, продивимося. Тут є знак 334, далі є 5.11. Ні, ми ж говоримо... І в началі смуги є 5.11. Ми ж говоримо про той момент, де я виїхав. А, там є знак 5.11. Доброго дня. Там немає. Є слідуючий, коли ці фото відео писати. Так, я. Ви хочете ознайомитися з доказами? Ні, я про те, що я пояснюю от поліцейському. Ваша, ну дивіться, ваша задача яка? Не обов'язково скласти протокол, правильно? Обов'язково. Є закон, є 123. Так, а є 22. Я йому пояснюю. Це правопорушення. Дивіться. Наша робота. Я пояснюю. Треба розуміти, що таке склад правопорушення. Я рухався з вимкненим поворотом. І він бачив, а що мене... А це таке прописано, що вимкнений поворот... Дивіться, ну я ж... Це як аварійку. Я вмикнув аварійку. Мене пропустили. Я вам пояснюю ситуацію. Мене при виїзді пропустили, але далі мене в ряд не пустили. Я... Ну от перший поворот від лікарні їдемо, з дитиною були в лікарні. Так. І вас не пропустили. Ну не пропустили. Я рухався з лівим поворотом. Я вам не вірю. Ви давайте бачили, що я рухався з лівим? Зараз запросимо відео на смарт безпечне місце і подивимось, чи намагалися ви втикнутися там. Давайте. Одна, дві, три машини. Давайте. Якщо вас не пропустили, давайте.
Ну, спитайте мого, я ж говорив. Ну так я ж вам кажу, що ніхто не пропускає. Якщо ви не дозволите. Згоди батьків, я вам даю право. Звісно, і ви говорите, ну, що я там. На стороні батька, я б теж так казав. Ні, ну ви просто розумієте, ну. Ви працюєте, якби я ж не почав там бичитися. Я бачив, що ви стоїте. Ну як мені треба було робити? Стати і перекрити смугу? Ну давайте отак от по-людськи. Я ж не знаю, ви кажете, я зараз хочу спросити, чи є там камера, чи достає. Може, я рухався з лівим поворотом, так було чи не так? Ну скажіть, будь ласка. Ну так, ну весь проспект так в'їхати не можна. Це є нарушення. Ну який весь проспект? Це є порушення. Я вам можу по реєстратору показати, звідки я виїхав. Давайте так. Ну, я виїхав з лікарні. Ви дивіться назад, у всіх виходить повернути, а у вас не вийшло. Ну, я з села. Ви маєте право надавати докази? Ну, звичайно. Дивіться, дивимося на ваш відеореєстратор. Якщо там ви зразу повертаєте праворуч і їдете, тобто, не чекаєте, що вас тут пропустив. Ну, давайте, ну. Я не зацікавлений там. Дивіться. Будемо, значить. Ну, я не в тому, якби, щоб, знаєте, обманути, щоб цього. Слава Богу, вони тут на перемоги добре працюють. Ну, працюють вони в тестовому режимі. І ми побачимо, що знака, дивіться, що знака, да? Смуга для руху громадського транспорту там немає. Де? Немає. До місця, де я виїхав. А він так не показується, не дивиться. Він після перемоги зверху висить або дорожня розмітка 1.24. Не або дорожня розмітка. Дорожня і знак 1.24. Дивіться, дорожньої розмітки може не бути, але знак буде. Дорожня розмітка є. Йо. Дорожня розмітка є. Ну, дивіться, якщо дорожня розмітка є, а знака нема, ми бачимо дорожню розмітку, правильно? Да, якщо давайте, немає знаків, я вам покажу. Керуємося дорожньою розмітку. Просто, ну, ви вже так вже цю постанову хочете винести, що просто, якби, ну. Ви бачите, що такий складний рух, мені треба було встати і чекати. Складний рух. І чекати, поки мене пропустять, перекрити оцю полосу, правильно? Ну так треба було зробити. Звісно. Логіка геніальна просто. Кружатись максимально вліво, щоб маршрутні транспортні засоби могли вас об'їжджати праворуч. Ну. І стояти, і ждати, поки вас пропустять. Давайте, хорошо. Блін. Я не хочу руки далі. Господи. Це ви їдете по вулиці. Ну візьміть, мене ж воно все знімається, щоб ви нічого не зламаєте. Я вже хвилююсь, мене. Поліція там стояла, правильно, на перехресті? Да. І ми тут, коли заїжджали в лікарню, ми бачили, що там стояла при виїзді. Все, до центру стоїть виїзді поліція. Ну, тобто я знав, знаєте, і не стояло на меті там хопа, там показати, що я такий. Ми не перший день працюємо теж. І коли за автобусом прячеться, автомобіль їде, то... Це ось зараз Отошський райвідділ, перемоги 109 з правої сторони. Да. Опель, що робить Опель, скажіть, будь ласка? Теж поїхав за маршрутки. Мене пропустила машина. Яка машина? Ззаду була машина, BMW. Між до фури. Ну я не міг там втиснути. Не можна стиснути. В мене ззаді Беха X3, ну він же ж бачив. Він мене пропустив і ззаду їхав. Ну я не міг, ну як? Та ну, між до фури, там можна втикнути разно. Я сам, якщо підрізати машину. Я сам от наблюдаю. Якщо порушувати, потім втикнеться, ніхто не пропускає. Якщо виїжджати, включити поворот і стояти на перекресті. Так я з поворотом їхав всю дорогу, ви ж бачили. Ні, якщо на перекресті, то ви виїжджаєте. І ніхто не моргнув, ніхто не. З радістю пропускає. Ні одна машина не моргнула, ні одна. Так а що, ви моргати повинні вони? Не повинні. Ну підрізати я теж не хочу. Ну людина вроді нормальна, знаєте, але від постанови не хочеться. Ну не хочу, я не бачу в своїх діях такого, що я там вчинив таке вже правопорушення. У нас є 22. Ви мені можете зробити попередження. За порушення правил дорожнього руху. За дане правопорушення немає попередження. Не виноситься. Ви ж також знаєте, що правопопередження як виноситься? Тільки в письмовій формі. Профілактична бесіда. Профілактичної бесіди законодавства. Хорошо. Так ми встановили, є склад, ну, адмінправопорушення в моїх діях. Ну. Тепер нам ще потрібно, згідно 32-го закону України про національну поліцію. Не знаю. Встановити ваші дані, перевірити документів особи. Документи я давати не буду. Я вже не прошу вас дати, я прошу вас пред'явити. У вас є варіант доставити в відділок. Ну, у вас дитина. Якщо б не було дитини, я б з вами 15-й клас. Ваша дитина, ви... Що у вас дитина, що ви в поліклініку їхали?
Та й карізна, що це має якесь. Може, вона вас захворіла, ви так. Вона захворіла, ми вас тримаємо, ви нас тримаєте. Я вас не тримаю. Це погано, поїхали. Ну що, 3 часа посидіти не хоче. Не хоче тільки заради дитини, розумієте? З вами зброю. А ви ж розумієте, да? Що? Зупинка у вас, у нас є. Достатньо постав зупинити вас ні до 35-го, 32-го перевірка документів. Це що у нас? 126-й, не 185-й. Машина де стоїть у вас? Суттєво перешкоджає, не евакуатор. Ну не факт. Але це цирк і надовго. Согласен. Це години 3. Тому я пропоную, дивіться, по-людськи. У вас є по-людськи, просто ви зараз, ми теж ми люди, у вас тут дитина, не хочеться, розумієте? По-людськи, ну без... Та в принципі немає, ми тут, як то знаєте, ми стоїмо гарненько, не запрятались там, скустовано виглядаємо. Правильно? Номера у вас не сіксері, хоч би вірити, на тому автомобілі. Так а ви можете, ми по базі пробуємо. Чого? Ми не можемо, у мене такий немає. Дивіться, ми... Ну чого, я хочу по закону. Я пропоную такий варіант. А я вам показую документи і я поїхав. Оце буде по-людськи. Давайте ми встановимо вашу. Ну я просто знаю, ну, зараз ж покажи по-людськи, зразу хоп постанову. Вилізе, так? Так. Я готовий спорити. Якщо по-людськи слово офіцера, я документи покажу. Давайте, добре, зараз. Давай. Слово офіцера то слово офіцера. Знаєш, вона на парюга вже нервує. Ну, в нього робота така, я розумію. Це зараз я порушую. Ну, зато для мене... Разом з вами. Зато для мене, я вам скажу, ви зробите дуже хорошу справу, знаєте чого? Так, знаєте, розумієте, я вже сьогодні, ми зупинили десь біля 20 автомобілів. І дуже важко кожного вислухати. Ну... У кожного свої проблеми. Хтось везе тут в онкологію дружину. У когось дитина захворіла. Ну, повірте мені, що дана ситуація, якби, вона мене виправить, так? Да? Та, я вже не буду. Я це не вірю. Ну, даремно ви так. Насправді дуже даремно. Я послухаю тоді напарника, я виїду тихенько, от мене Беха там пустила, моргнула. Стану, включу поворот і буду чекати, доки мене не пропустять. Я вам даю слово. Павел, да. Давайте, щоб усі ми були людьми, дотримуємось правил дорожнього руху, постанови не будемо вносити, як ми з вами домовились, так? І по пошті вона мені не прийде через 15 днів. Не прийде. Добре. Не прийде. Як вас звати? Максим. Я вам писався. Ну я просто не запам'ятав. Такі діла. Та й у вас дитина, розумієте. Потрібно бути об'єктивним.